Раз. Два. Для того, щоб наслідчому свою місію. Для того, щоб відзначити. Відчуваю свою місію і люблю робити те, до чого я покликаний. Це приносить найбільшу радість і щастя більше, ніж матеріальні речі. Світова статистика свідчить, що зараз люблю робити близько 30 Люблю доносити діткам правду про те, що алкоголь, цигарки — це ядерна зброя, яку людина створила. Немає жодної миші, яка би мишоловку зробила. Говорю правду, внести світло там, де найбільше темряве. Так само сонечко. Знаєте, ось одного разу сказав сонечку, там темно, сонечко каже, де? І там, де з'являється сонечко, там відразу темрява пропадає. І я прийняв рішення в своєму житті бути цим сонечком, Божим сонечком, яке несе світло в цей світ. В цьому якраз і полягає основна небезпека. Я не дам ворожій силі дітей наших вбивати. Іди сюди, бо там...